цю прес-конференцію ми вирішили з метою, так сказати, привернути увагу до тієї проблеми, до процедури банкрутства ТОВ «Закарпатполіметали», оскільки ця процедура майже вже 9 років тягнеться, і, що саме головне, ми повертаємось до того, що було майже там 9 років тому. І пан Юрій сказав, що рудник знаходиться у занедбаному стані, це він трошки прикрасив ситуацію, оскільки він там не в занедбаному стані, його немає вже станом на сьогоднішній день. Ось. І головна тема і головна мета донести, ну, тієї інформації, яку я хочу донести до всіх, вона полягає в тому, що, по-перше, у нас в країні з 2012, 13, 14 року у цій, власне, ситуації нічого не змінилося. І держава у нас така держава, що інвесторам треба більше її боятися, аніж когось іншого, оскільки фактично інвестори у нашій ситуації борються за те, що, щоб зберегти активи, зберегти підприємство, а всі особи, які тільки приходять від державних органів, від держави безпосередньо, вони намагаються це привласнити або передати у власність іншим особам.